На площі перед міськрадою справжнє новорічне свято. Тут зібралися 70 помічників Святого Миколая. Незабаром усі вони вирушать у гості до юних запоріжців, щоб показати дітям, що дива існують. Я люблю радувати людей, в частності дітей. Хочу, щоб новогоднє настроєння було у людей, щоб діти вірили в чудеса. Буду веселити, заряджати їх позитивною енергією і намагатися зробити так, щоб вони все-таки продовжували вірити в чудеса в Діда Мороза і Святого Миколая. Разом із чарівниками на свято завітали зима, сніговики та сніжинки. Вони побажали чарівникам доброго та казкового настрою. А ще для них станцювали мишенята, які є символом наступного року. Помічників Святого Миколая попросили передати вітання дітям і кожному подякувати за добру справу. Ви всі робите гарну справу, тому що немає чужих дітей і не повинно бути дітей, які не мають дійсно свят. І я впевнений, що кожна дитина, до якої ви сьогодні будете їхати, вона буде з почуттями, що про неї піклуються. Після цього чарівники сіли до автобусів та роз'їхалися районами Запоріжжя, аби подарувати дітям справжню казку. Протягом дня планують побувати в гостях у 200 маленьких запоріжців. Юлія Демиденко, Юрій Поворознюк, телеканал Z.